Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо UA Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. 9 листопада мешканка житлового масиву Тополя в соцмережі поскаржилася на якість хліба 9-го хлібного комбінату. Жінка повідомила, що купила хліб в одному з кіосків і вдома побачила, що всередині хліба великий гвіздок. І сьогодні ми говоримо про те, що робити та куди скаржитися дніпрянам, якщо їх права як споживача порушують. І з нами на телефонному зв'язку Олена Лукацька, головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. Отже, ця історія розлетілася соцмережами і нині збирає коментарі. І виявляється, це не єдиний випадок хліба з гвіздком у Дніпрі. Усі подробиці далі, а зараз запитання до вас, пані Олено. У цій історії порушені права як споживача і що робити у такій ситуації? Доброго дня, шановні слухачі. Ну, в даному випадку суб'єкт господарювання порушив права, продаючи неякісний харчовий продукт. В такому разі, якщо споживач виявив невідповідність і неякість харчового продукту, ну, по-перше, він має право звернутися саме до цього продавця і попросити, щоб йому повернули кошти за неякісний товар, або за бажанням споживача мають право обміняти на більш якісний товар. Ну, це право споживача. Також споживач має право звернутися до територіального управління Держпродспоживслужби. Наразі в Дніпропетровській області це головне управління Держпродспоживслужби Дніпропетровської області, де в електронному вигляді, чи то в письмовому вигляді, чи то на урядову гарячу лінію надходять звернення від споживачів. Вони реєструються і проводяться відповідні позапланові заходи за зверненням громадян. В даному випадку, якщо встановлена невідповідність, хочу зазначити, що в своєму зверненні суб'єкт повинен додати товарний чек. Товарний чек – це розрахунковий документ, який підтверджує факт купівлі продажу цього харчового продукту з зазначенням дати продажу. Ну, якщо в нього, не дай Бог, виявилися ознаки харчового отруєння, то у обов'язковому порядку споживач повинен звернутися до лікарні і пройти обстеження у фахівців, тому що всі ми знаємо, чим чреваті ці харчові отруєння. Після надходження звернення до Держпродспоживслужби без попередження виходять фахівці і проводять позаплановий захід. І у коментарях от під дописом люди радять звернутися все ж таки до Держпродспоживслужби. Як зараз в умовах карантину працює служба і як взагалі зараз можна туди до вас звернутися? Держпродспоживслужба, ну, наразі головне управління Держпродспоживслужби Дніпропетровської області в умовах карантину працює в штатному режимі з дотриманням обов'язкових профілактичних заходів, а саме проведення температурного скринінгу персоналу, забезпечення працівників засобами індивідуального захисту, в достатній кількості носяться маски, перчатки, ретельно миються руки, обробляються дезасобами, регулярно провітрюється приміщення. Штатний режим працювання нашого управління з 8:15 до 17 годин, крім вихідних. Якщо от брати до уваги продукти харчування, от на які продукти найчастіше покупці скаржаться до Держпродспоживслужби в області? Ну, це там молочні продукти, хліб або ще якісь продукти. На неякісні харчові продукти наразі на сьогоднішній день актуально це є коронавірус. І дуже багато, ну, за звернення від громадян надходять, наприклад, на хлібобулочні вироби. Чому саме на хлібобулочні вироби? Це на те форму їх пакування, на те, що продаються, інколи бувають такі випадки, що без засобів захисту ці хлібобулочні вироби. Тобто зараз в умовах коронавірусу на
цю продукцію. Також надходять сквернення на неякісні молочні продукти, м'ясні продукти з протермінорами, терміном придатності, на порушення, наприклад, санітарно-гігієнічних умовах в магазинах, на порушення маркування, на невидачу товарного чеку. Тобто приклади скарг бувають багато. І як я вже зазначила на початку програми, що випадок на житловому масиві Тополя, він не єдиний. 4 лютого мешканка Новокодацького району Дніпра придбала хлібину 10-го хлібзаводу з гвістком всередині. Про це вона повідомила одразу у соцмережах. Також вона повідомила, що не хоче витрачати час та нерви на скарги та сварки, тому нікуди не збирається скаржитися. Утім, журналісти звернулися за коментарем до підприємства. Там відповіли, що на нараді обговорили всі варіанти такої події. Один з варіантів, що на стрічку з хлібом міг потрапити дерев'яний лоток, цілісність якого була порушена, і так як хліб був не запакованим, гвіздок легко потрапив у буханку. І нині підприємство працює над тим, щоб хліб якісніше пакували. І от зараз у період карантину виробників зобов'язали пакувати продукти у там пластику, поліетилен, зелені пакети. Отже, пані Олено, чи може така упаковка не захистити, а навпаки викликати плісняву на продуктах, тобто нанести шкоди? Знаєте, наприклад, навіть якщо ті хлібобулочні вироби були запаковані в гарячому вигляді виробником, вони приймуть, зморщиться таку вологу, можуть набратися, і тому це треба, щоб повністю пройшов весь технологічний процес, і тільки після того, як після закінчення технологічного процесу, виробник повинен запаковувати в плівку ці харчові продукти. А зараз послухаємо дніпрян, які стали жертвами недобросовісних продавців. Я купила телятину, чоловік блендером збив, блендер збиває якби сильніше, ніж м'ясорубка, а там черви були. 6 штучок таких десантиметрових з чорними головами. Я прийшла з дитиною маленькою, говорила, потрібна телятина для дитини, а ви мені дали. Магазин заперечував абсолютно все. Ми просто пили какао, і вона у мене на глазах із рта достала цього таракана. Їй плохо зразу стало, я говорю, іди умойся. Она пошла умылась, позвала администратора. Я-то туда уже не пойду 100%, и мои знакомые не пойдут. Но другие люди, которые приезжают сюда, может, не местные, пойдут. Я відчуваю з пакета запах. Відкриваю печінку, вона зелена. Ну, думаю, обвітрилась, розрізала, вона вся зелена. Два тортили по даті виробництва було нормальний, на вигляд також, ну через пасмаску, може, ми не замітили. Достали, вже хотіли достати, ну і замітили, що там плісень є на цьому, але добре, що взяли все-таки два торти, один київський, другий це апельсиновий, і вже його вирішили просто забрати, принести обратно додому, віддати просто на подвір'я курам. Ми знайшли неприємну знахідку у вигляді двох тараканів. Один йшов подаруночок в кульочку, а один був припечений. Маю на меті написати заяву, і щоб прийняли якісь міри, як це так, випікають в таких умовах антисанітарійних, що там вводяться таракани, а ще тим більше попадають в хліб. Ми послухали ось такі випадки, і остання з опитуваних сказала, що буде писати заяву. От скажіть, будь ласка, як Держспоживслужба реагує на скарги покупців? Держспоживслужба реагує на скарги покупців терміново, без попередження, проводяться позапланові заходи. Фахівці виходять за відповідно до звернень, чи то до магазину, чи то на виробництво, якщо це було десь на оператор ринку здійснено, і проводяться позапланові заходи. Перевіряється все, перевіряються склади зберігання, перевіряються умови зберігання, температурний режим і контроль цього температурного режиму. Терміни придатності перевіряються, санітарні умови перевіряються. В разі недотримання та порушення цих санітарно-гігієнічних вимог і умов зберігання на операторів ринку накладається, притягуються вони до відповідальності.
І в опитуванні також ми почули історію про зіпсовану печінку. Продавець не хотіла повертати гроші покупцеві. От що робити, куди звертатися, якщо продавець відмовляється повертати гроші? Ну, взагалі, харчові продукти, на харчові продукти не розповсюджується, якби, така вимога законодавства, що повернення грошей за неякісний товар. Але якщо продавець іде на таку згоду, він повертає гроші. В даному випадку є перелік продукції, яка не підлягає поверненню. Це, в першу чергу, продовольчі товари, їжа, напої, алкоголь, дитяче харчування, ліки неналежної якості, можливо, медичні інструменти. Крім цього, підлягають поверненню також не всі непродовольчі товари. Тому сказати, що повернути за харчовий продукт в обов'язковому порядку, ну, в законодавстві це не прописано, розумієте? Тому що сам же ж продавець може скаржувати, що покупець невірно зберігав цей харчовий продукт. А ще складніше довести, якщо покупець придбав без розрахункового документа, приходить до продавця і каже: поверніть мені гроші. В даному випадку порушення не тільки з боку якби продавця, але й порушення з боку покупця, тому що купуючи товар без розрахункового документу, без товарного чеку, він повинен розуміти, що він наривається на те, що може придбати неякісний товар, і в разі повернення, ну, обміну чи повернення, йому можуть бути не сплачені кошти. Тому в даному випадку треба ще розібратися, можливо, вона був придбана ця печінка без товарного чеку і відмовились повертати. От. І взагалі, коли харчовий продукт, це кожен харчовий продукт має термін придатності. Печінка, вона має дуже короткі терміни придатності. Невідомо, в яких, при якому температурному режимі в магазині зберігалася цей харчовий продукт. І тому, коли придбаєте такі м'ясні продукти, бажано, ну, самому споживачем лишній раз і понюхати цей на запах, на зовнішній вид подивитися перед тим, як так довести то, що це саме було, цей товар зіпсувався у продавця, ну, край неможливо. Пані Олено, ви зазначили, що потрібно зберігати чек, а от чи можливо повернути неякісний або зіпсований товар без наявності чеку? Дуже складно, тому що, ну, суб'єкт господарювання може сказати, що це придбали не в мене, це придбали десь в іншому магазині, у іншого суб'єкта господарювання. Ну, є добропорядні продавці, які бачать, що це їх саме їхні харчові продукти і повертають кошти. Але в кожному випадку буває по-різному. Ну, по-перше, споживач має право звернутися до Держпродспоживслужби. Держпродспоживслужба проведе відповідні заходи реагування. Ця буде проведений позаплановий захід, буде проведена перевірка, під час якої будуть встановлені, можливо, причини виникнення даного невідповідності цього продукту. І хочу акцентувати вашу увагу, що головне управління Держпродспоживслужби Дніпропетровської області знаходиться за адресою міста Дніпро, вулиця Філософська, 39А. І можете зателефонувати також нам за телефоном на 068-565-46-39. Ваші скарги будуть прийняті, розглянуті. В нашому головному управлінні завжди розглянуть ваші звернення, нададуть відповіді, проведуть заходи реагування, і жодна скарга не залишається без розгляду. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Нагадаю, ми сьогодні говоримо про те, що робити та куди скаржитися дніпрянам, якщо їх права як споживача порушують. І з нами на телефонному зв'язку Олена Лукацька, головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. Отже, ми продовжуємо розмову. Пані Олено, ви зазначили, що ви проводите непланові перевірки. А от скажіть, будь ласка, от карантин, він обмежив ваші перевірки?
Згідно постанови Кабінету міністрів, заборонені всі планові заходи державного контролю. А що стосується позапланових заходів, вони здійснюються. Ці позапланові заходи, в першу чергу, вони проводяться за зверненням громадян, фізичних осіб. Тому карантин не є перешкодою для проведення позапланових заходів. У якому порядку зараз можна до вас звернутися? Є закон України про звернення громадян. Згідно цього закону про звернення громадян розглядаються всі звернення, які були написані і відправлені в конверті поштою на нашу адресу, яку я вище зазначила. Це може бути написано на нашу електронну пошту, і електронні звернення будуть також нам розглянути. Це може бути на урядову гарячу лінію звернення бути, і воно також буде розглянуте. Але хочу ще раз зазначити, що коли направляється до нас звернення, будь ласка, додавайте копію чеку, який підтверджує факт купівлі. Якщо є можливість, можна сфотографувати цю невідповідність, наприклад, плісняву або, як ви кажете, там черви чи що там ці є. Це нам ще буде більше якби доказів того, що цей товар придбаний у цього продавця. Знаєте, ще одне питання в тому, що обов'язково у своєму зверненні, згідно закону, необхідно зазначати назву суб'єкта господарювання. Часто плутають назву магазину з назвою суб'єкта господарювання. Тобто, якщо ви прийшли, там назва на магазині написана, не буду займатися рекламою, але суб'єкт господарювання – це товариство. Це є фізична особа-підприємець, це є приватне підприємство, і в чеку це буде ця назва зазначена. Тому, чому ще плюс до того, що необхідно чек, тому що там зазначається суб'єкт господарювання. От, і адресу. Тому що інколи пишуть, що от ми придбали в кіоску на розі такої-то, такої-то вулиці. Розумієте, що ми не можемо в документах прийти на перевірку на розі такої-то, такої-то вулиці в кіоску такому-то. Тобто чітко назва суб'єкта господарювання і адреса розташування цього магазину. Скажіть, будь ласка, от скільки чекати споживачу на вашу реакцію і ось на оцю позапланову перевірку? По харчовим продуктам це проходить, ми виходимо одразу. Але для того, щоб провести перевірку, щоб підготувати документи, щоб розібратися в обставинах цього звернення, до 3-5 днів. Якщо порівняти два періоди, до карантину і зараз, чи зменшилися або збільшилися скарги споживачів на неякісний товар? Зараз, в зв'язку з тим, що суб'єкти господарювання тимчасово припинили свою господарську діяльність, то, відповідно, і кількість звернень також зменшилася. І ті ж суб'єкти продавців, вони намагаються дотримувати, входимо рейди, разом з поліцією перевіряємо дотримання цих карантинних вимог. Дякуємо вам, пані Олено. Нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Ми сьогодні говорили про випадок, який стався 9 листопада на житловому масиві Тополя, коли мешканка купила хліб, але коли прийшла додому, побачила, що всередині хліба великий гвіздок. І сьогодні ми говорили про те, що робити та куди скаржитися дніпрянам, якщо їх права як споживача порушують. І з нами на телефонному зв'язку була Олена Лукацька, головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».